Испания, стихи на украинском языке, первое и второе. Мина Машнова, Украина, Испания, qui va lire le premier et le deuxième en ukrainien. Бах за вікном, ба-бах, я розплющую очі. Замість звичного серця, що стрибає в п'яти, п'яти стрибають у серце. Почалося. Люди, грайте у хованки, впадайте у кому, в маразм, або в дитинство на власний вибір. Бабах за вікном, бабах, дзвенить сервіз у серванці, що зараз ніч чи ранок, скорбна раніч. На годиннику 3:00 та п'ятірка, страх колупає, курчить мені душу викруткою. Бах, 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 вибухи снарядів, музика. Бах, війна, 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 війна – це жінка. Тоді чому в неї обличчя старого діда? Мама, мені лячно. Нехай стане невидимою наша п'ятоповерхівка. Виє сирена до суду, голосно, протяжно. Я з часом навчусь розрізняти наближення горя, але поки що я лежу на підлозі в коридорі і слухаю тяжкість дихання страху, його аритмію під музику Баха.